Вранці 13 травня учень заслуженого тренера України Євгена Чарткова прибув до Запоріжжя, а увечері того ж дня вже приймав поздоровлення від колег по цеху на тренуванні. За словами директора обласної школи вищої спортивної майстерності Олексія Гацулі, олімпійська ліцензія 22-річного Насібова є восьмою, котрі здобули запоріжці для участі у цьогорічних літніх олімпійських іграх в Японії. Дуже важлива була боротьба, дуже напружена, було багато сумнівів, але він підтвердив свій клас, рівень запорізької боротьби і на радість нам всім привіз до нашого залу довгоочікувану олімпійську ліцензію. У Софії Парвіз Насібов провів 4 поєдинки. У 3 з них здобув переконливі звитяги над спортсменами Швейцарії, Перу і Японії. Зараз ви бачите фрагменти переможних зустрічей учня Євгена Чарткова. Для мене кожна сутичка була як фінальна, адже одна помилка і ти вже за бортом Олімпійських ігор. Втім, головним випробуванням для мене стала зустріч у чвертьфіналі із моїм другом, чемпіоном світу, Європи та призером Олімпійських ігор, борцем із Азербайджану Расулом Чунаєвим. Як кажуть, на килимі не буває товаришів, а є лише суперники. І я за рахунком 3-2 зумів виграти у Расула. Потім у півфіналі легко подолав японця та потрапив до фіналу, що вже гарантувало мені здобуття ліцензії. У фіналі Софійського ліцензійного турніру Парвіз Насібов не боровся. Тренерський штаб збірної України вирішив зайве не навантажувати спортсмена, розповів тренер Парвіза Євген Чартков. Зараз все будемо робити можливе, аби трохи допомогти Парвізові із власним житлом. Молодий, талановитий спортсмен повинен не замислюватись над питанням, де він буде жити, а тренуватись та виступати. Для нього потрібно створити належні умови, аби потім отримати гідний результат на Олімпійських іграх. До початку олімпійського турніру у Токіо на Парвіза Насібова очікує участь у низці навчально-тренувальних зборів, перший з котрих заплановано розпочати 19 травня у Хорватії. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.